Вітаю, пані та панове, у першому відео 2024 року. І я зараз буквально записую вступ до ступу через те, що відео, яке ви зараз маєте дивитися, там буквально все пішло не за планом. Я спочатку планувала формат книги, які я читала за певний місяць з 2016 по 2022 роки, знімати, перенести вже в якості відео для спонсорів на всі платформи. Я так знімала про книжки листопада, а коли знімала книги грудня, в мене тоді гостила Даша з каналу «До літературний», я вирішила її заохотити також до зйомок, щоб вона приєднувалася до розповідей про книжки. І ми в процесі зйомок тоді ще були, коли Макс сказав, що а чому б це відео не викласти на канал, що воно виходить цікавим. І я також тоді подумала, а чому б ні, щоб в якості розгону так на початку року задати темп і викласти щось більш легке перед тими китами відео, які мають у січні з'являтися далі на каналі. Але вийшов такий незручний дуже момент, що наші мікрофони останні 15 хвилин замість наших голосів записували якісь шуми, якесь тріскотіння незрозуміле. Відео обривається рівно на початку 2022 року. Тож це попередження номер один. І чому мені зараз доводиться ще й перезаписувати вступ? Через те, що наш разом перезнятий вступ також не записався. Тож, друзі, ми з вами зараз повернемося в 30 грудня і поговоримо про книжки, які в нас з Дашою читалися наприкінці кожного з останніх, окрім 2022-го, 6 років. Вітаю, пані та панове! В нас сьогодні вечір 30 грудня. Я щиро сподіваюся, що ви встигнете побачити останнє спонсорське відео цього року. І я максимально експлуатую Дашу, яка останній вечір в мене живе в гостях. І ми вирішили, що про книги грудня, починаючи з 2016-го, закінчуючи 2022-м, ми вам розповімо разом. Тобто я розповідатиму про більшість книжок, а Даша з кожного зі своїх років буде розповідати про свої найбільш яскраві враження. Тож, я думаю, ми з вами починаємо, звісно, з 2016 року, де в мене було прочитано, насправді, дві книги, але досить значні. Зараз я прогортаю туди. По-перше, я почала знайомитися з останньою на даний момент книгою серії «Пісню льоду та полум'я» Джорджа Мартіна. Це «Танок з драконами». Я заздалегідь її вже дістала, тому що я б це робила дуже довго поза камерою. І через те, що я читала її спочатку не в українському виданні, не в українському, вона виходила в двох частинах. І першу, це перша половина, можна сказати, я читала саме в грудні 2016 року. Тебе це теж чекає, от можеш лякатись одразу. Яка це частина? П'ята. Ой, то ще не скоро. Секундочку. Через 4 роки поговоримо. І окрім того, книга, мабуть, про яку я дуже часто, особливо останнім часом, згадую на каналі, це «Дорога Кормака Маккарті». Я чомусь не бачу, я її бачу. От вона. Я наступила на ручку. По-перше, в мене дуже приємні спогади з цією книгою пов'язані, тому що це була перша книга, яку мені подарував Макс. Він би зазирнув зараз в камеру, якби не так соромився. І мені здається, не так задовго до того, як я прочитала книгу, ми подивилися екранізацію, я залишилася тоді в повному захваті і майже, так, дуже багато стікерів, майже одразу він мені подарував книгу, я її прочитала за, мабуть, один вечір, що для мене тоді було рекордом, бо я майже тоді, ну, я читала тоді ще дуже мало, для мене 2-3 книги на місяць, це було вже прям вау, як добре. Особливо, враховуючи, що це зазвичай були досить прості, легкі, не дуже довгі книги. Здається, можна сказати, що любов до постмодернізму в мене з'явилася майже одразу з любов'ю до читання. Якось в мене так вийшло одразу намітити для себе правильний шлях. Тож, в мене, в принципі, все з моїм 2016-м. Даша може зараз сказати, скільки вона прочитала в своєму і розповісти про щось цікаве також. А я вже забула, скільки я тобі сказала. Ти мені казала 14? Ну, напевно. Я вже забула. Я рахувала і забула. Я б не забула, в мене дві. Ну, «Дорогу» я теж читала, але не в грудні і не в 2016. Тому що ми її потім разом читали. Так, тому я скажу теж тоді про дві книги. Ну, супер. Так почали. І одна, ну, вона в тебе тут стоїть, тому супер. Я вже її візьму. Я читала 13-ту казку тоді. І найсмішніше, що в мене тут стоїть 5, і що це прям улюблена книга, я взагалі не пам'ятаю. Найсмішніше, я не пам'ятаю, чим закінчилася ця книга. Я пам'ятаю зав'язку, що в нас є дівчина, яку запрошує прям жінка похилого віку до себе, додому, розповісти їй свою історію життя. І там в кінці має відкритися якась інтрига, і я хоч вбий, не можу згадати, яка ж інтрига там відкрилася. Ну, але читати було прям супер цікаво. Оце я пам'ятаю. І ще книга, яку я хотіла згадати, це «Не будь де» Ніла Гейманна. А ти в тебе є? Ні, вона в мене її немає, я її дуже хочу. От це перша книжка в Ніла Гейманна, яку я читала, і вона була прям, ну, така класна. Вона була
супер дивною, ну як Ванілла Гейм. І про це, типу, про Лондон, який існує під справжнім Лондоном, типу підземний Лондон, і в ньому зовсім інші правила діють, і це прям було настільки захопливо, що я потім читала його ще, і мені прям дуже подобалось. От мені зараз це єдина книга, яку мені після всього, скажімо, хочеться купити у Ніла Геймана. Я б насправді перечитала колись Американських богів, але вони такі величезні. О, а я не читала досі Американських богів. Може, колись почитаємо разом. І от хіба що питання, чи взагалі можливо це небудь де зараз десь ще знайти. А ми, мабуть, переходимо до 2017 року, і я одразу піду до полички з забороненою сексією, бо я ще не зняла «Прекраси з вечірки». О, тут я ще можу. Бо я дістаю весь цей час книжки і не можу дістати, бо там табличка «Заборонена секція», і Даша така, ну вона заборонена, куди ти лізеш? Я сподіваюся, вам не надто відблискує, тому що в 2017 році я читала «Сніданок для чемпіонів», і мені зараз трошечки аж дивно, це була моя... Я з Куртом Вонегутом і знайомилася в 2017 році, і це за рік була моя третя в нього книжка. Тобто я теж, в принципі, одразу зрозуміла, що це мій автор. І я зараз перед вами стою, розповідаю, мені, знову ж, вкотре кажу, мені дивно, що я настільки одразу зорієнтувалася, куди мені треба рухатися. І, як Даша казала, я не дуже пам'ятаю, про що ця книга, але про те, що Курт Вонегут неймовірний, це просто окрема розмова. І, як бачите, це видання від Вавилонської бібліотеки, я її обожнюю, воно йшло в комплекті, це була просто пуста, срібляста обкладинка, і був комплект стікерів. І я собі просто навіть напис до книги додала позаду, тому що попереду в мене, так, моя улюблена просто ілюстрація цієї книги. Це надгробок, на якомусь написано, типу, хтось колись, він старався. А позаду тут картиночка, я думаю, ви самі здогадаєтесь, чого. Здогадаєтесь? Сірка. Це жопка. Я б не здогадалась. Це жопка. Ну ладно. Чия? А я кажу, за що, вони всі різні. Кожна жопка унікальна. Я це залишу. Розповідай про свою одну, тому що мені довше довго шукати мою наступну книгу. Добре. Ти так просто вийшла з кадру. Я вас залишу на одинці. Я в 17-му році просто вступила в універ і тому не продовжила читати так багато. І в грудні ще й сесія, тому я розкажу про одну книжку, яку я тоді читала. Це «З ким би побігати» Давида Гросмана. Це вона виходила в «Карті світу» у фоліо. Ну, це серйозно. Це серйозно, але вона виходила в оцій нормальній карті світу без дірок, оцих обкладинок з дірками, а ну, з такою ще нормальною обкладинкою. І там книга про підліткову наркоманію. Прекрасна книга. Там ще, може, по 30 гривень ще продають. По 99 він мені показував. Та, то, блін, треба до них зайти пошукати. От, і напевно це була... Я думаю, перша книга, коли я читала прямо про тему наркоманії. І після того моменту... Вона так мене надихнула, що я вийшла. Ну, я не вийшла. Далі читати книжки, далі читати про, наркоманію. Книжки про наркоманію, а не те, що ви подумали. От. І ну, це прям, знаєте, підліткова книга, в якій не... типу, love story чи щось таке, а там прям реально соціальний такий підлітковий роман, і мені він прям дуже сподобався. А я тут здобула просто з самого низу свого стосу Анджея Сапковського «Вічне світло». Це третя частина з гусицької трилогії саги про Рейн Івана. І я, боже, я постійно про це кажу, але я не знаю, що мені перечитувати спочатку. «Відьмака» всього в четверте, мабуть, здається. Або нарешті перечитати сагу про Рейн Івана, тому що в мене з одного боку дуже класні від неї спогади. Тому що я коли дочитала останню книжку цієї трилогії, в мене враження були майже на рівні з «Відьмаком». Але чомусь «Відьмака» я перечитувала постійно, а до перечитування цих книжок в мене справа не дійшла. Хоча тоді мені вони жахливо сподобалися, просто неймовірно сподобалися. Окрема любов моя до них, що вони познайомили мене з такою стравою, як бігос. Яку тепер в однойменному закладі у Львові я просто обожнюю. Рандомні факти від Ксені. Боже, просто місяць Анджея Сапковського в мене був через те, що я зараз буквально на секундочку відійду, але продовжу вам розповідати. Я, окрім того, перечитала, якщо це 17-й рік, тоді я, мабуть, перечитала її вдруге. Це «Хрещення вогнем», п'ята книга з циклу про Відьмака. І це, я не пам'ятаю, мені здається, я дуже давно вже про це нагадувала, це моя улюблена частина з усіх. За 2018 рік в мене записано 4 книги, про які я вам збиралася розповідати, але я розповім все ж таки про 5, тому що на
той момент, коли я цей список укладала, одна з книжок ще не була анонсована українською, а тепер ми її наступного року матимемо, і я можу вам прям історію про свій читацький грудень 2018 року розповісти. По-перше, він в мене почався з «Бурі» Вілема Шекспіра, яку я тоді читала перед тим, як читати колекціонера Джона Фауза, щоб бути підготовленою, тому що колекціонер дуже багато в чому наслідує і надихався саме «Бурею» Шекспіра, але чесно, я тоді була чи дурна, чи не знаю що, але я в колекціонері, окрім імен героїв і якихось там прям дуже прямих відсилок, нічого більше не помітила. І я думаю, що мені треба перечитати обидва твори, щоб більш серйозно в це заглибитися. А окрім цього, що в мене було цікавого, мені здається, одразу після «Бурі» я почала читати «Жінку в білому» Вілкі Колінза, про яку я назбиралася вам розповідати, і вона була саме анонсована в серії «Готики». Це, здається, в «Готиці», та її «Небо Букла Паблішинг» анонсував разом з «Буремним перевалом», разом з «Франкенштайном» і ще, насправді, багатьма класними книжками, і я тоді цю книгу, я до половини читала її 2 тижні. Вона мені настільки не йшла. Вона мені настільки не йшла, що було, насправді, аж сумно. В мене навіть там закладиночка була з картопелькою фрі. Я максимально мотивувала себе читати цю книгу, і все одно не склалося. І мені здається, в моєму житті це була перша саме кинута книга, тому що я зрозуміла, боже, нащо я з собою це роблю, мені воно просто не йде. Взагалі, вікторіанські романи – це частіше за все, прям от не моє. Так ти її так і не дочитала? Я не дочитала, я прочитала до половини. Я думала, потім зараз буде історія, що ти до неї повернула. Ні, я її як кинула, так вона і стояла. Я навіть картопельку фрі з неї дістала. Це серйозно. От. І тоді, можна я продовжу зараз оцією історією, і тоді дам тобі слово. Щоб ви розуміли, чим я лікую нечитун? Американським психопатам. Ліки просто ідеальні. Я не знаю, це була така панацея тоді для мене. Я цю книгу проковтнула з таким задоволенням, особливо коли я читала її в автобусі, і люди наді мною стояли. Там була дуже жорстока кривава сцена, і ще й дуже відверта, скажімо, тому що там чоловік над жінкою робив такі маніпуляції, що не будемо казати що. І я сижу, читаю, бачу, що хтось зазирає мені в книгу, і я така, типу, коли нам там виходить? А людина така, та не загортай, я ще не дочитав. От, тому що для мене найкращі ліки, насправді, від нечитуна – це контраст. Ти береш щось абсолютно протилежне до того, що тобі не пішло. Даша? Я. Я в грудні читала, я би про інші книжки говорила, але цю я виділила і тому скажу лише про неї. Книга називається «Коли подих стає повітрям», і мені дуже шкода, що її зараз немає ніде в наявності. Це автор Пол Каланіті. Я читала її. Це нейрохірург, який написав автобіографічну книгу про те, як він сам захворів на рак, і як, стадії, все, йому ставало все гірше і гірше, як він сам починав лікуватися. І коли це з боку людини, яка сама постійно рятує життя, він нейрохірург, і як він через це проходив, це прям, я не знаю, мене тоді, я думаю, зараз би зачепило, але тоді просто, я не знаю, я прям читала її в грудні і така, оце я вибрала книжку на кінець року, звісно, прям дуже, дуже приємне читання, але я не знаю, я би дуже хотіла її мати. В мене такі контрастні враження від цієї книжки, тому що, насправді, я дуже люблю одну фразу звідти. Я досі її постійно використовую, що коли ти за вікном чуєш стук копит, це не обов'язково зебра. От, я обожнюю цю фразу, насправді, кажу, я постійно нею послуговуюся, але мені, я розумію, це реальна історія, я не можу ні до чого причепитися, але якщо прям особисті якісь ставлення до цієї книги, мені не сподобалося, що там в кінці все прийшло до релігії. От це от банально, це дуже суб'єктивно, чисто від мене враження, от мені це не сподобалось. Тому що він в кінці прийшов до Бога просто. Я не пам'ятаю цього взагалі. Я, напевно, так зосередилася на цій медичній історії, що взагалі не пам'ятаю, що мені здається, я до цього читала Генрі Марша. Мені здається, я їх читала оці, як вона називається, історії про життя, смерть та нейрохірургію і Пола Каланіті. Я читала в один місяць. І Генрі Марш мені тоді сподобався набагато більше. Я читала Генрі Марша. А, от. Може, мені треба Генрі Марш тепер прочитати. Марша
інше я читала першим. І от тому в мене тут такі були. Окрім того, ще одна книжка, насправді, яка була анонсована на цей рік, хоча мені здається, апріорі анонсували її ще на минулий рік, але щось не склалося, це «Замок чи будинок капелюшника» від Арчібальда Кроніна. Єдина поки що книга Кроніна, яку я читала, і тоді вона мені сподобалася. Мені сподобалося, як вона була написана, але чесно, чимось особливим не запам'яталася. Через те в мене від Кроніна, здається, стоїть... А, в мене дві книжки стоїть Кроніна. І я вибираю прям вибірково дуже його книжки, щоб мене прям дуже-дуже цікавила тема. Типу, «Зорі дивляться вниз» в мене зараз стоїть, тому що там якесь маленьке шахтарське містечко, має бути щось дуже цікаво, незвичне. Окрім того, в мене ще стоїть «Цитадель», це про медицину, тому що сам Арчібальд Кронін, він був лікарем, і тому він максимально на власному досвіді все це оповідав. Ну і окрім того, я закінчувала рік максимально символічно, тому що я читала різдвяну пісню у прозі Чарльза Дікенса, і чесно, я б її точно перечитала, тому що мені здається, я її читала більше навіть в електронному форматі, в маршрутках, на манікюрі і в таких ситуаціях, коли ти не дуже запам'ятовуєш те, що ти читаєш, а в мене не було якогось такого розділення на книжки, які ти читаєш, коли ти зосереджуєшся, і книжки, які ти читаєш в таких ситуаціях, і книжки для маршруток. У мене на все була одна книжка. А Чарльз Дікінс і його різдвяна пісня, ну це точно не той варіант. 2019 рік і книга, про яку я насправді розповідала вам про книжки листопада різних років, я її там згадувала, тому що в грудні 2019-го я читала «Війни Міллігана» від Деніела Кіза. Це продовження історії Біллі Міллігана, яке я оцінюю для себе на досить слабку трійку, тому що, з одного боку, ну, мені ніколи особливо не подобався стиль Деніела Кіза, але деякі з його історій мені подобалися. Та сама історія Біллі Міллігана мені дуже подобається, саме як історія. І там, в принципі, не було важливо, як ця історія написана. Вона написана абсолютно звичайними словами. І ти можеш там додумати чи щось таке. А «Війни Міллігана», вони не мали в собі якоїсь цікавої історії. Я взагалі прочитала цю книгу і не зрозуміла, для чого вона була написана, окрім грошей. От якщо прям дуже відверто. Окрім того, боже, оце книжка в мене тут стоїть. Ні, це серйозна заявочка така. Зараз Джек посунеться для такої справи. Джек посунеться. Джеку давно пора. Тому що я прочитала, прослухала тоді протистояння Стівена Кінга. Насправді, я б тоді не так багато читала Стівена Кінга, якби не аудіоформат. Я, мені здається, цю книжечку б не подужала, тому що тут, якби був нормальний шрифт, тут було б 1500 сторінок. Там просто малесенько. Там жахливий шрифт, просто покажи людям. Ні, до речі, в цій більший, по-моєму. Серйозно? Да ні, однаковий. Однаковий фіговий шрифт, просто показуємо, та. А ні, фокус у нас тут. А, ну. Біля нас фокус, та, фокус любить нас. Приємно. І я пам'ятаю, що тоді дуже багато часу проводила за малюванням і за своїм одним з на той час найсерйозніших артів я прослухала протистояння Стівена Кінга, але чесно, я навіть зараз не згадаю, скільки воно тоді йшло. Мабуть, близько 50 з чимось годин. Я слухала на 2x, та через те я прослухала її швидше, ніж можна було. Слухати на 2x книжки? Так. Я так робила тільки для універу. Ні, ну зазвичай книжки начитують дуже повільно, щоб не збиватися і не спинятися. Тому зазвичай я завжди послуговувалася саме з пришвидшенням. От. Тому що ну, в спокійному розмовному режимі ти не можеш начитувати книжки, банально ти не знаєш, яке буде наступне речення. Ну так, але там інтонація тоді стає якась. Насправді, ні, таку, ну ладно, це, мабуть, дуже від начитчика залежить. Можеш ти тепер... В 19-му році вперше познайомилася з Чаком Паланіком, і я читала «Бійцівський клуб» в грудні. І, ну, взагалі, я не планувала його ніколи читати, але я тоді зустрічалася з хлопцем, який запросив мене подивитися цей фільм. І я така задрот, який не буде дивитися фільм, поки не прочитав книжку. І я позичила в гуртожитку в когось цю книжку, щоб її прочитати. І це було прям так цікаво. Ну, я просто взагалі не знала. Я поза контекстом масової культури, я така... Бійцівський клуб, так бійцівський клуб, типу, що там буде відбуватися? Але потім я дочитала і така, о боже, що це було? І я впевнена, що якби я не читала книжку, я б не зрозуміла половину фільму. Ну, ось ці всі відсилки до того, що відбувається, і фінал. Я
просто би сиділа і така, що відбувається. А коли я прочитала книгу, це було прям дуже класно. В мене тут далі записана книжка Філіпа Діка. Звісно, вона найнижча тут лежить. Це «Звихнутий час». Дуже цікава історія була з цією книгою, тому що коли я її передзамовляла у Комубук ще в 9-й черзі, я не знала, що я вже читала цю книгу. Тому що коли її читала я, вона мала абсолютно іншу назву. І тут вона приходить мені, я така зазираю в анотацію, така, щось таке я десь вже бачила. Обкладинка, звісно, дуже сумнівна. Мені так цікаво, що в Комубук обкладинка просто через раз у Філіпа Діка. Або це шедевр, на який ти можеш такий в рамочку і на стіну повісити, або оце. Ну, але вона не пасує до сенсу? Я не знаю. Ти не пам'ятаєш? Ні. Я пам'ятаю, але ні, ну в якомусь сенсі, мабуть, пасує, але ну тут дуже багато можна додумати. Ну, взагалі, це для мене дуже дивно. Ці от картинки такі. Ладно. Мені вона якась прикольна. Ладно, тоді це дуже. Ми з Максом голосуємо за. Тобі подобається? Та? Ладно. І насправді це одна з таких книжок Філіпа Діка, які от з усіх мені найменше запам'яталися. Може, я якось так дуже побіжно, швидко її читала, але мені здається, більшість його романів, що зараз є українською, вони сильніші. Тобто цю книгу обов'язково варто читати, але точно не однією з перших. Але якщо ви вже точно знаєте, захоплюєтесь, цікавитесь творчістю Філіпа Діка. Окрім того, ще одна цікава книга, прям майже з такою самою історією. Тобто я коли купувала собі в Жоржа «Дівна з Біч» Девіда Мітчелла, я не знала точно, чи я її вже читала. Я її слухала, в мене ніколи не було її в паперовому варіанті, я теж її слухала колись в аудіоформаті. І, чесно, в аудіоформаті, от я знову не вміла обирати собі книжки на прослуховування. В мене там був завжди Девід Мітчелл, Іен Мак'юїн, всяке таке дуже серйозне. І потім я не дуже ці книги пам'ятала, окрім того, що це була класна книга, і, мабуть, мені треба буде колись її серйозно, перечитати, щоб мати в своїй голові і мати змогу їх обговорювати. Ну, якби ти читала в паперовому, ти теж могла б не пам'ятати. Це та, але не настільки. Просто ти в аудіокнижки ти не настільки вникаєш, як в паперові зазвичай. Я тому і не слухаю аудіокнижки. Я тому насправді теж зав'язала з аудіокнижками. Я чомусь навіть коли чим займаюся, я навіть рідко собі відео ставлю на фон, тому що я відео саме теж дивитися люблю. Ладно. Подкасти. Це якийсь дуже новий крок для мене. Є подкасти, де, коротше, група подруг, вони п'ють і обговорюють книжки. Мишель. Взагалі, Дівна з Біч, те, якщо... Це встаємо. Взагалі, Дівна з Біч, це такі кістяні годинники на мінімалках. Це той самий сеттинг, це той самий всесвіт, але таке маленьке відгалуження від нього тобі треба. Мені треба. Далі теж подобаються кістяні годинники, я прям натішитися цим не можу, тому що для мене це один з найяскравіших спогадів книжкових цього року. От, і Дівна з Біч, це обов'язково до перечитування, як мінімум, вона дуже класна. А ще тут у хлопчика головного героя була постільна білизна з Люком Скайвокером. Це єдине, що я пам'ятаю з цієї книги, щоб ви розуміли. Давайте тепер. І друга книга, про яку я хотіла сказати за 2019 рік, це «Дівчина з перловою сережкою» Трейсі Шевельє. Я дізналася історію написання раніше, ніж почала читати, і мене надихнуло, що авторка от просто дивилася на картину, дивилася, і їй захотілося придумати, що було з цією дівчиною, фактично намальованою, і вона вирішила написати про це роман. І зробила цю головну героїною, служницею, яка фактично на неї тиснуть і всі ці соціальні стандарти, які є там і стосовно жінок, і стосовно її соціального статусу, і все таке. І фактично те, що вона позувала художнику, уже ставило під сумнів її репутацію, хоча, фактично, вона ж там не оголена навіть якось навіть частково, близько, навіть так. Близько. Вона навіть волосся сховала. От якраз те, що вона сховала його, видно сережки, так. Видно, частково якось волосся, і це вже ставило під сумнів її репутацію, і це було прям, надихнуло мене, що я і знаю, як це було написано, що вона дивилась на картину і вирішила придумати історію цій дівчині, і прям дуже класно. Кольно. Коли ти говориш про улюблену книжку, дуже класно, це дуже цікаво. Я так завжди знімаю найкращі книги року, така, це така класна книга, я не знаю чому.
Але вона класна. Повірте на слово. В мене тут далі, мабуть, єдиний приклад аудіокнижки, яку я дійсно змогла обрати, щоб це не було щось надто таке вдумливе і серйозне, через те, що це «Поклик пращурів» від Джека Лондона. Мені здається, це одна була з найперших книжок Лондона, з якими я взагалі знайомилася. І з Лондоном в мене такі стосунки, знаєте, я як з Нілом Гейманом. От приблизно я інколи до нього повертаюся, але не те, щоб я отримую прям аж надто багато задоволення від його книжок. Я дуже люблю Мартіна Ідена, мабуть, з усього. Мені подобається його «Зелений змій», тому що його алкогольні спогади, тому що це як... Що ніхто не сміється, я не зрозуміла. Ми звикли просто. Тому що це було досить відверто, чесно, автобіографічно, але його художні твори, вони мені якось завжди... Чогось мені в них аж такого бракує. А мені подобається Мартін Іден в першу чергу своєю розв'язкою, і насправді там досить цікавий шлях героя, і мені дуже подобається зв'язок «Зеленого змія» з Мартіном Іденом. Не про ту книжку розповідаю, як завжди, але от мене наводить, і я потім вже не можу зупинитися. Тому що про «Поклик пращурів» мені особливо нема чого розповідати. Це просто для мене був абсолютно одноразовий твір. А про Мартіна Ідена згадала, що коли я читала «Зеленого змія», і Джек Лондон там розповідав, що коли вийшов Мартін Іден, йому постійно всі казали, що в тебе хлопець з неосвіченою, абсолютно безграмотною особистості став «Це мої штані, поклади, будь ласка, назад». Стає реально частиною вищого суспільства. Він стає начитаний, розумний. І Джеку Лондону щодо Мартіна Ідена постійно затирали, що так не буває, цього не може бути, як він став такий розумний за кілька місяців. Та-та-та. І Джек Лондон каже, що мене це так дивувало, тому що Мартін Іден – це я. Я сам був такий самий, що я спочатку багато працював, і я багато працював не тільки на те, наприклад, щоб заробити гроші, я працював над собою дуже багато. Я дуже багато писав, я дуже багато читав, і в мене була мета. Я поставив її перед собою, я її досяг. І оце мені дуже було найцікавіше для мене, мабуть, в творчості Джека Лондона. Я дуже люблю Мартіна Ідена. Я б хотіла якесь видання, прям таке круте. Та. Бо зараз немає дуже гарного видання Мартіна Ідена. І от наскільки всі не лаяли кінцівку Мартіна Ідена, я її щиро обожнюю. Мені здається, по-іншому ця книга не могла закінчитися. Тоді в нас 2020 рік, я йду за своєю першою книжкою і йду не дуже далеко. От вона. Насправді це був перший рік нашого, це були наші перші місяці у Львові, і тоді я тільки починала збирати свою україномовну бібліотеку, і однією з перших таких серйозно прочитаних книжок українською мовою в мене було саме «Не відпускай мене» Кадзуо Ішігуро. І мені здається, що мої такі неповноцінно позитивні враження від цієї книги спираються багато в чому на те, що мені було ще тоді важкувато її читати, тому що я не дуже довго звикала до української мови в книжках, але цей шлях, от ця книга трапилася мені саме на цьому шляху. І вона не складно написана. Але мені здається, все ж таки треба було щось більш легке брати, тому що з Ішігуро я потім дуже добре потоваришувала. Я люблю «Клару і сонце», я дуже люблю «Залишок дня», і я дуже хочу перечитати «Не відпускай мене», тому що мені здається, от окрім того, що мені було і читати її непросто, Ішігуро такий автор, що ти можеш одразу не зорієнтуватись. Тому що він дуже специфічний, і оцю його сухість, її треба одразу збагнути. Тобі треба зрозуміти, що це не якась неповноцінність книжки, а що це авторський прийом, який доповнює книгу, а не навпаки знебарвлює її, наприклад. Я читала цю третю, я читала «Художник хиткого світу» спочатку, потім «Залишок дня», а потім цю, і це моя улюблена із тих трьох, що я читала. Мені точно треба тоді перечитати. А в тебе скільки? Одна. Одна. Тоді є ще про одну. Я вам зараз розповім про «Голема» Густава Майрінка. І насправді, от я її додала, вона є українською. Це був дуже цікавий досвід, але щоб мені було прям багато що розповісти про цю книгу, то такого немає. Я пам'ятаю, я так легко її прочитала. Вона була складно написана, але я так легко її прочитала. І вона в мені абсолютно от в суху землю пішла. Як там, влетіло в одне, вилетіло в інше. От мені навіть немає, що про неї додати, тому що, мабуть, це от не моя класика містичної такої готичної літератури. Я взагалі не знаю, що це за книжка. Так. Ну, я вже майже теж. Книга, яку я хотіла згадати, це «Одна історія» Джуліана Барнза.
А в тебе є? Звісно, це моя улюблена його книга. Я читала тільки цю. Я читала тільки цю, але я насправді це догортала і зрозуміла, що я хочу знову його читати. Я просто тоді прочитала, мені прям сподобалося, але я чомусь більше до нього жодного разу не поверталася. І от зараз, коли я згадала про неї, я хочу собі і цю, бо я в дитячій бібліотеці брала. Ну, коротше, не пам'ятаю, де я її брала. Але в мене її немає, і я хочу і цю перечитати, і почитати ще в нього якісь інші книги. І... Знаєте, от описувати, про що ця книга, ну, просто в анотаціях про неї пишуть «Історія любові», там, знаєте, юнака і... Це історія любові, яка подобається мені. Ну, просто історія любові юнака і дорослої жінки, умовно. Ніфіга ти про це не кажеш. Ну, але це в описі зазвичай пишуть, і я починала читати, думаю, о, ну, зараз буде, можливо, щось крінжове, знаєте, історія любові юнака і дорослої жінки. Але це взагалі, напевно, не зовсім про те, і те, як це написано красиво. Ну, оце книга, яку читаєш і отримуєш задоволення від тексту. Так. Ну, Джуліан Барнс і пише неймовірно. Мені здається, він за що б не взяв. Ну, блін, постмодерністи, що з них взяти? І британські постмодерністи, вони теж абсолютно особливі. От Мак'юен, Барнс, Мітчел, вони от всі десь в одній категорії, мені здається, і Фаулс туди само. От, я не знаю, одна історія, це щось абсолютно неймовірне, я обожнюю цю книгу. І от, знову ж, я завжди кажу, що історії про кохання – це не моє, але оця книга, вона настільки справжня, вона настільки класна, і в мене взагалі якась слабкість до історії кохання, саме де у героїв величезна різниця у віці, типу, одна історія, читець, зрошення пустелі, і все таке, і оце... Я не знаю, це нереально класна книжка. А що, Макс, якось подивився не так? Я в книжках це люблю, любий. І наступна книжка в мене від автора, з яким я теж не до кінця ще з'ясувала стосунки, розповідала про в книжках листопада минулих років, що в мене дуже дивні такі відносини з Мілородом Павичем. Я читала його в грудні 2020 року, «Останню любов у Царгороді». І знову, хоч ви мене вбити, якщо я хоч щось звідти пам'ятаю. І ми дуже гарно зараз продовжимо британськими постмодерністами, тому що в мене тут книжечка від Іена Мак'юїна, це «Горіхова шкаралупа». І це дуже цікава книга в першу чергу тим, що тут оповідь ведеться від немовляти, яке ще не народилося. Тобто дитина, вона ще живе в животику своєї матері і спостерігає за усім, що відбувається. А матір в нього, скажімо так, жінка така, ну, не дуже серйозна, тому що, я зараз навіть не згадаю подробиці сюжету, але мені здається, що вона з батьком дитини вже не жива, що вона мутить там чи то з його братом, чи там щось таке. І там такі пристрасті відбуваються просто. І найцікавіше, що це постмодернізм. Тобто автор такий, боже, я можу робити все, що мені хочеться. Тому тут дитина, в нього тут IQ більше, ніж в нас усіх тут разом взятих. Він дуже саркастично, дуже цікаво про все говорить. І от, згадуючи знову про моменти, які найбільше запам'ятовуються з книжок, з цієї мені найбільше запам'яталося, що тут є одна героїня, жінка, чи то вона подруга нашої матері цієї дитини, я не пам'ятаю, хто вона, але вона пише вірші про сов. От просто найголовніше заняття в житті людини – писати вірші про сов. І ця дитина, вона міркує про це. І їй це спочатку видається дивним, типу, як можна просто нічим більше в житті не займатися, просто писати вірші про сов. І потім вона доходить, що в світі стільки всього, у світі стільки різних людей, що чому не може бути в світі людини совиного поета? Це прекрасно. Я не знаю, мені так сподобався цей момент, я настільки цим захопилася, що, до речі, дуже маленька книга. Я її купила абсолютно випадково, здається. Мені здається, вона в мене була десь, чи це не вона? А, та, вона в мені прийшла з пошкодженням. Я не знаю, скільки вона стояла в книгарні до того, як мені її надіслали, але вона коштувала десь близько 100 гривень, тому все нормально. Тож, до речі, в Кейт Аткінсон, ти читала «Залаштунками музеї»? Я не читала ще взагалі нічого. А, ну там «Залаштунками музеї» на початку, там теж дитина починає оповідь з того, як її зачали ще. Ну, типу, в той це момент, прекрасно. Як її зачали, а потім вона народилася, все таке. Ми там часом переходимо до 2021 року. Скільки в тебе книжок? Одна. Одна. У мене там загалом дві прочитання. Взагалі в мене 7. Це у мене там була найважча сесія в моєму житті на магістратурі. А,
Блін, це вже була магістратура. Дозвольте, я тоді не буду лізти за наступною книжкою, тому що вона знаходиться дуже далеко мені. Забороненій секції. Ні, вона по факту знаходиться в забороненій секції. Це «Діти Дюни» Френка Герберта. Це була моя перша книжка зими 2021 року. Я тоді дочитувала її, тому що тягнула ще з листопада. Але у підсумку кайфанула просто нереально, як і від будь-якої книжки, мені здається, Френка Герберта. Після того в мене, ну ладно, блін, це теж просто заборонена секція, але ладно, я дістану, просто «Діти Дюни» складно діставати через те, що вони лежать стосиком. Окрім того, потім я читала, завжди після складної книжки хочеться щось максимально легке і душевне, через те я читала третій том саги. Після того в мене, мабуть, була якась майже традиція читати Агату Крісті щогрудня. Цьогоріч я її трошечки порушила, тому що читала її не так давно, восени, а тоді в мене був «Чому не Еванс?». До речі, дуже цікава книжка, хоч я, мені здається, я здогадалася, що там відбувається приблизно десь на середині, але тут не було ні Міс Марпл, ні Еркюля Пуаро, тому мені було, ну, не так соромно вгадувати, що там відбувається, тому що, ну, я точно не була розумнішою за найрозумніших детективів, тому все нормально. Тут, до речі, теж маяк. Тут, до речі, теж маяк. Дивіться, тут маяк. Я, в принципі, в грудні 21-го року читала дві книжки. Це «Камю» і «Чеслава Мілоша». Який «Камю»? Звичайний «Камю». Чому? Ні-ні-ні, який «Камю», яку книгу? «Чому». А, я не буду коментувати «Чому». Чому-чому? Тому що мені її треба перечитати, перш ніж коментувати. Це обидві книги були для університету, і Альбера Камю я перечитувала. Я читала його в школі, в якомусь, ну, в старших класах, я не пам'ятаю, чи в 10-му, чи в 11-му, і тоді я взагалі не зрозуміла, на що я це читала. А коли я читала це на першому курсі магістратури, мені так сподобалося, я така, блін, чому мені не сподобалося перший раз? Ні, ну, я розумію, чому мені сподобалося перший раз, бо якщо мені було там 16-15, то мені було просто нудно, скоріш за все. Але коли я читала це вже в дорослому віці, я така, блін, скільки тут всього, якихось метафор, і це місто, яке закривається на карантин, особливо коли ти читаєш це, ну, коли ковід уже якби зачиняв багато міст, і ти такий, вау, скільки, і ці герої, які там роздумують про справедливість і там про те, чи хто заслуговує померти, хто не заслуговує померти. Чума? Чума. І, не знаю, мені настільки сподобалось, я дуже рада, що я б, напевно, не повернулася до цієї книги, якби на університет. І якраз тому, що мені треба було її прочитати для пар, я перечитала цей твір і прям дуже захопилась. От просто мені здається, чи мені треба обов'язково її прочитати, я вкотре про це кажу, тому що, наскільки я пам'ятаю, мені дуже не сподобалися оці от фінальні висновки, які можна сказати, до чого прийшли герої і до чого було дуже очевидно, хилив автор, тому що це з моїми моральними цінностями банально якось не в'язалося. А в мене тут лежить одна з, мабуть, якщо так брати, найулюбленіших моїх книжок Фредеріка Батмана, це «Тривожні люди». Я, наприклад, дуже люблю його «Брід Марі», я дуже люблю його, до речі, «Що мій син має знати про цей світ», і мене дуже бісить, коли люди кажуть, що чи обов'язково читати усім, в кого є діти, а тим, в кого немає дітей, це буде нецікаво. Булшіт! Це офігенна книга навіть для людей, в яких немає дітей. «Тривожні люди» – це, мабуть, найдурніша книга з усіх, що я читала в Бакмана, але вона настільки по-прекрасному дурна, і настільки це прекрасно було саме таке різдвяне передноворічне читання, що ти такий починаєш вірити трошки в людей, починаєш вірити в людство загалом, інколи і таке трапляється. Вона дуже, ну, от по бакманівському трагікомедійна, от прям на максималках і дуже перебільшено, але класна. Вона трошки дурнувата, але це теж, ну, «Тривожних людей» я теж дуже люблю. Та, от. А далі в мене тут «Гостролист» Чарльза Дікенса, буквально книга на один вечір, буквально на одну годину одного вечора, на одне горнятко чаю, але вона дуже мила. Якщо ви любите саме от дікенсівські такі мотиви, саме щось більш класичне, затишне, але от по-класичному затишне, я сказала два слова, а потім поєднала їх в одне просто. Ще одна книга, яку мені треба перечитати. От, якщо я б складала... Коли я буду читати, я скажу. А, добре. Якби я складала список книжок, які я пам'ятаю прям найгірше з усіх, це була б вона. Незважаючи на те, що я читала її 2 роки тому, я нічого з неї не пам'ятаю. Я не знаю, як я її читала, вона от чесно. Вона м'якенька, так. Мене твердо. Я не знаю, як я її читала. Я взагалі не пам'ятаю, що тут відбувалося. Я знаю сюжет, тому що я читала нотації. Янгол і демон. Я здогадалась. Так. Оце все, що я пам'ятаю. Я пам'ятаю анотацію, по суті, цієї книги, що називається «Кінець світу». Все. Янгол, демон намагаються якось жартувати.
500 сторінок, так? Не тільки, десь так, до речі. 460. Ну, я була близька. Мені здається, моєю такою помилкою було брати за цю книгу до того, як я познайомилася з Террі Пратчеттом. Через те, що, мені здається, Пратчетта тут більше, ніж Ніла Гейманна. І що Пратчетта треба було з його сольних книжок куштувати, щоб розуміти знову ж, як це буде і що це буде. От. Тому от Даша буде краще, мабуть, читати цю книгу, ніж склалося в мене з нею. Тобто, я пам'ятаю, що вона мені сподобалася, я класно з нею провела час, але по сюжету от ані слова. І останнє, це таке маленьке ж теж моє було досягнення, тому що я у грудні 2021 року дочитала Гаррі Поттера та в'язня Азкабану англійською. І з тих пір, от минуло 2 роки, боже, який тут прекрасний шрифт, не те, що в Стівена Кінга. Минуло вже 2 роки, я досі не повернулася до цієї історії, банально через те так, що я почала читати, боже, там знов все на рон. Воно впало. Рон просто тримає свою голову. Рон своєю головою тримає поличку.